Всім привіт, дорогі друзі, з вами знову Міпфі, і сьогодні буду грати в групі назвою SCP Secret Laboratory, і я персонал класу D. О, вчений, відчиняй, давай. Ой-ой-ой. Карта? Броня, ой-ой-ой, це добре. Раз, два, а так. О, синя. Синя цукерка, це добре. В мене тепер є карта. Нічого собі, скільки в мене предметів. Тут нікого не було навіть, файн. Ой-ой-ой-ой, це добре. Напевно, я вже побіжу і швиденько заспідраню. Блін, а де ексіт? О! Схоже, це реально буде спідран. Я надіюся, встигну до мога і спокійно втечу. Ой-ой-ой-ой, хоч би тут не було охоронців. Хоч би їх тут не було. Та ти шо? Ой-ой-ой-ой-ой. Спідран за дешку. Бам! Зараз я буду хаоситом. Цікаво, за скільки я втік? Десь, напевно, хвилин 4. Так, це все, ось так. Ось так. І тікаємо звідси. За 2 хвилини 53 секунди. Нічого собі. Це прям лютий спідран. Ну все, їдемо туди. Взагалі можна піти на ворота Б і там чекати мох. Але я не знаю, чи варто це робити. Хоча, в принципі, то в комплексі самому дуже багато охоронців. Спочатку їх треба вбити, а тоді вже вбивати мох. Блін, а де хардзона? Це ж ворота Б, так? Так, це ворота Б, а виходить, мені потрібно йти сюди. Опа, охоронець. А навіщо я взяв адреналін, якщо тут немає стаміни? Я краще поїду сюди. Постараюсь якихось вчених знайти і вбити. Або зв'язати і на вихід відвести. Даже не знаю, що краще. Секундочку. Опа. Якось вбив точно. Або дуже сильно накосав. Опа. Здається, ви в пастці. Ха! Вчений, я знаєте тут? Зараз, секундочку, вчений. А, тут нема вченого. Так, ну думаю, там мої товариші хаосіти не дадуть йому втекти, а я далі буду просто шукати вчених. Ось і початок другої катки, і я знову персонал класу D. Ну добре, спробуємо повторити те, що було в попередній грі. До речі, Джер. А ну, пістолета немає, але є карта. Карту треба. Розкажи віршика. Ну добре, тримай карту просто так. Я сьогодні добрий. Блін, а це я не відчиню. О! Привіт, охоронці, ви всі лохи. Я Д-клас, і я скоро втечу звідси. Тікай! Скіл моменту. Там 173-й був, якщо що. Та ні, стій. Не сим. Ми ж дешки. Халява. Мені здалося, що це аптечка була, а це гарбуз. Бежали, быстро, все
все за мной, все за мной. А, о, окей, окей, окей. Все за ним, все за ним. Охоронці лохи. А сюди навіщо? Опа. Халява. Навіщо ми сюди йдемо? А, по SCP. Ой-ой. Не юзай, не юзай краще. А, тут, тут все-таки є це SCP? Тут немає його. А, чу? А, це так і працює? Нічого собі. О. В мене пістолет. Отлично. В мене є погані новини. Він нас хоче вбити. Ой, блін. Не смотрите, убежим. А ми, а що це дасть? Вона вже тут, якщо що. Лох! Пішов нафіг. Пішов нафіг. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Нафіг іди, говорю. Ні-ні-ні-ні. Чумний! Чумний! Мені ще рано вбирати. Не треба. Лох! Да! О, мало хп, мало хп. Мені потрібна аптечка якась. Вихід, вихід, вихід. Хоч би ліфт був. Будь ласка, ліфт, ліфт, ліфт. О-о-о-о-о-о. Блін, ну і в мене мало хп. Панацея. То капець. Що це тільки що було? Фух. Просто жесть. Ну нафіг таке. Йо-моё. О, до речі, я можу спуститись сюди. Опа. Дуже багато гранат. О! ФСП-9. Так, добре, у мене є хоч якась зброя. 30 патронів. Тільки не знову, не треба. О! Невже? А я зможу... Я зараз зможу вбити 173-го. Просто потрібно тепер його знайти. Де ж він може бути? Ой! А... Мене тут не було. Да-да-да, стою. Я чую 173-го. Але де він? 173-й! Ти де? Ой! Согл попутав трохи. Опа! Ну давай, давай, вбий мене, давай, давай, давай! Ой-ой-ой, а що таке? А все? О, ти чому не вмер? А... Ну, ладно. Ну тоді на цьому я буду закінчувати. Ось така серія вийшла. Ну і все. Ставте лайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал. Ну а з вами був Міпфі. Дякую за перегляд. До побачення.